Представтесь. Сергійович. Ви харків'янин? Так. На якій вулиці живете? Де ви працювали до повномасштабного вторгнення? Охоронцем у автогаражному кооперативі «Автомобіліст». У вас є родичі у Росії? Так. Ви з ними підтримуєте спілкування? Так. Чи зв'язували з вами росіяни, щоб ви їм допомагали у Харкові? Так. Ви навмисно шукали у Харкові воєнні об'єкти? Так. Ви розповідали про розташування цих об'єктів росіянам за винагороди? Ні. За винагороди ні. А за що ви розповідали? І для того, щоб моїм родичам у Росії нічого не погрожувало. Вам погрожували росіяни, якщо цього не зробите? Так. Чим саме? Що моїм родичам у Росії буде погано. Як багато ви їм розповідали? Якомога менше. Що саме ви їм розповідали? Розташування